Привіт, друзі. Підписуйтесь на наш ютуб канал. Ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання в шапці. Профілю останнім часом все частіше прогнозують розвали РФ на окремі республіки. Навіть Путін нещодавно бідкався, що захід замислив розпад Росії, але це природній внутрішній процес. Таку думку в ефірі одного з телеканалів висловив російський публіцист та опозиційний політик зі США Андрій Піонтковський. За його словами, величезний вклад у розпад РФ вносять ЗСУ, але тільки тому, що захищають. Вою власну територію, а не замислюють знищити Росію. Піонтковський зазначив, що перший розпад Росії розпочався у 1916 році великим повстанням у Казахстані проти призову в армію, коли царський уряд зазнавав поразки у Першій світовій війні. РФ розвалилася у 1917 році. Однак тоді ж одразу утворився радянський союз. Російський публіцист підкреслив, що утворення СРСР продовжило існування Росії. Розпад повторився в 1991 році. Одразу після цього. Грандіозного відходу союзних республік від Росії розпочались процеси вже всередині самої Росії. Перш за все, це була Чечня. Зауважив він. Андрій Піонковський заперечив тези російських пропагандистів про те, що Росія розпадеться на окремі республіки через зовнішнє втручання. Опозиціонер звернув увагу, що насправді захід боїться цього розвалу. Це міф пропаганди Кремля, що злі вороги Росії хочуть її розчленувати. Це величезний внутрішній процес, який розуміє сам Путін. У цей процес величезний вклад вносять ЗСУ, тому що вони Захищають свою територію, а не замислюють розпад Росії, підкреслив публіцист. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Сторінки в Тікток і Фейсбук. Посилання в описі.